В паркані у нас застряг їжак. Від сусідів оце так пнувся до нас. Ну навіщо? Що ти тут шукав, мій хороший? Боже, застряв, як же тебе виймати звідси? І це годину тому його ще тут не було. Зараз буду пробувати щось робити. А, вдалося. Голки притисла до тіла і запхнула його назад. Їжак ще живий. Бачите, ось він тремтить іще, але він зляканий. Тепер він згортається клубочком, бачите, ось ти, мій красунчик, іди там, заспокойся, будь ласка, знайди водички собі і попий. Я не проти, щоб ти заходив, але в нас є дірочка в іншому місці. Давай, мій хороший, все, давай. Ну що, давай, треба рухатися. Рухатися треба, в цьому дворі є лише коти. Ах ти, мій хороший, біжи, мій хороший. Ось так от, порятунок сусідського їжака.